A történelem mindig hatalmas tem. A másikra erősíteni, kényszeríteni, az lesz a főnök. És a lovaglásnak azt hiszem, hogy ezeket nem törölte, hanem lovagolt minden. Itt jelent, hogy tökély a huszár lenne belőle. Ha így te csodálatos, ekkora ló, ekkorát ugrani. Ми сьогодні знаходимося в кінному центрі селі, де ми займаємося верховою їздою і навчанням діточок всяких трюків, так сказати, вольтежіровкою. Це в нас день відкритих дверей. До нас приїхав з Угорщини Рудольф Войдо. Він був моїм учителем рік тому. Я дуже багато від нього навчилася. Просто чудово там у нього. Він теж має кінний центр такий, де діточок літні табори організує і займається багато з історією. Розкажіть, будь ласка, трошки про ваш кінний центр. Мета нашого кінного центру, щоб у нас на Закарпатті зробити кінну культуру на високому уровні. Хотіли б ми не тільки, щоб вози були у нас, але діти знали, що таке верхова їзда, що таке вольтежіровка, що таке походи у лісі, на природі і тому подібне. І дуже для нас важливо здоровий образ життя. Приходять до нас діточки, що мають вади різні, проблеми з здоров'ям, і вони дуже охоче займаються з кониками на ленці, наприклад, що тепер якраз виступає. Ленка дуже з любов'ю їх приймає, і ми робимо всяку гімнастику. В першу чергу ми тепер закінчили з дочкою своєю Емікою курс на як вирівнювати хребет, як зробити гарну осанку, і це все на коньовець, і граючися з різними іграми. Так що це для дітей дуже цікаво. Ez a viszünk a halottak hazafelé című gyakornak. Ezeket röpít ki a hátából, vagy a hátáról. Most már a vágta is megy. A tömeg, akiből röpködnek ki a nyilvesszők, és halálfélelembe menekültek a lovasigyászok elől. Ha valakinek otthon káposztás tészta kell ebédre, lehet, hogy ebből lesz valami párbajszerűség. Hát csak ki kéne vennem akkor a szabját, ha csúnyán néz rám az a huszár szembe. Jó, hát. A terápiás, jó? És most kergetem, bár ez nem látszik. Menekülés! Akkor vidd a hangot.